Прилучанка Ольга до відділення «Укрпошти» прийшла, аби сплатити за комунальні послуги. Жінка без захисної медичної маски, проте безпечної дистанції дотримується. Треба ж заплатити, все рівно ж ніхто нас не зніме. Ну, прийшла, заплачу. Пов'язок нема де купити. Нічого не можна купити, все, що треба, немає ніде нічого. Ну, хотіли б, звичайно. Приходити. Ну, звичайно, а вже ж. Кожен за себе ж думає і за свою сім'ю. У приміщенні пошти не більше 5 чоловік. В основному всі відвідувачі з квитанціями про оплату. У відділенні дотримуються всіх норм карантину. З громадянами спілкуються через захисні маски. Убезпечує працівників пошти скляна вітрина. Відвідувачів значно зменшилося, діляться працівники пошти. Ну, ваш же санітарних норм все дотримуєтесь, все порядок. А ще скажіть мені просто так, скільки людей зменшилося зараз? Оце ходять менше людей до вас? Чи менше? Аби дізнатися, як на час карантину змінилися умови роботи «Укрпошти», телефонуємо до Олени Дорошенко, директора Чернігівської дирекції «Укрпошта». Чернігівська дирекція «Укрпошта» запевнює, що ми будемо працювати в штатному режимі. Ми прикладемо всіх зусиль, щоб наші працівники мали змогу приїжджати на свої робочі місця, бо нашим завданням є забезпечення безперебійної виплати пенсій, соціальних виплат, забезпечення прийому комунальних платежів, надання всіх поштових послуг. На сьогодні можу підтвердити, що всі відділення і сьогодні в штатному режимі відкрилися. Всі пересувні відділення поштового зв'язку виїхали на свої маршрути. Щодо режиму роботи, всі поштові відділення Прилуку будні працюють з 9 ранку до 18:00, у суботу – з 9:00 до 15 години. Наразі саме через листонош можна оплатити комунальні послуги. Листоноша навіть в місті має право і має можливість, у них є пенсійні книжки, прийняти комунальні платежі вдома. Не треба ризикувати і йти у поштове відділення. Необхідні ліки з доставкою додому містяни також можуть отримати, скориставшись нововведеннями «Укрпошти». На сьогодні є рішення по ліках. Ми чекаємо рекомендації, яким чином і як ми зможемо працювати з цією програмою «Ліки поштою». Сьогодні саме от провела з нашим найбільшим оператором області по ліках. Готуємо цю програму, щоб була можливість замовити ліки в найменшому населеному пункті, до якого доїжджають, ще раз нагадую, наші пересувні бригади. Пересувні відділення пошти, їх на Прилуччині налічується 19, забезпечують громадян необхідними продуктами харчування та речами першої необхідності. Наші пересувні бригади, наші листоноші, тобто стаціональне відділення, забезпечені максимально продуктами харчування і промисловими товарами. Ціни не підвищені. Ціни не підвищені, зазначаю. Так, гречка закінчилась, і є така підозра, що наразі не відгружають нам гречку. Є проблема. Але той же рис, макарони, консерви, битова хімія – все це є в наявності. Будь ласка, замовляйте у своїх листонош, у своїх бригад пересувних відділень. Раджу максимально задружитися, обмінятися телефонами і робити замовлення, щоб не виходити з дому. Олена Дорошенко, директор Чернігівської дирекції «Укрпошта», запевнила, працівники всіх відділень 100% забезпечені індивідуальними засобами захисту – гумовими рукавичками, масками, антисептиками, захисними халатами. Під'їзд працівників до робочих місць, рівно як і розвозка додому, здійснюється відповідно до робочого графіка. Крім суто робочих моментів, Олена Дорошенко дала і кілька оптимістичних порад. Дайте більш гарні новини для того, щоб ви були здорові. Бо кажуть, до оптимістів все ж коронавірус чіпляється найгірше. Тому давайте посміхатися, поважати один одного.